Ясень. День дійсай хмурний от самего рана. Чуч, заще ясень на схилку присіла. Холодно, десь зачне падать ляда хвиля. Не вийдем з дому, долгвами овяна. Юж з бунканего не знайдем мутила, ані копіци з пужню него щана. Брунатна, нага жема юж зорана, і віхер голе до полі похила. То само хустку, ктура ж мі жігнали, єщень погодно знікаєнцо вдалі. Розпрошим сментик, цумиш наша щіга, розпалім ясний огінь на камені, а ти усюндзеш тихо пшип'яніні, і мруженч очі заграч весне гріга.